Слава Україні, друзі! Не можу налагодити тут. Все ж таки не можу налагодити цей звук. Ой, світло. Але буду казати так, я думаю. Головне, щоб чути було. Дивіться, сьогодні всі ж дивилися. Всі були, хто під Генпрокуратурою, хто був під судом Торнадо. Всі бачать, що сьогодні офіційно Росія заявляє про собі те, що вона тут, що всі сопротивлення безполезні і на все це насрать. На всі ці движення. Я вважаю, як українець, по-перше, який бачить це вже дуже довго і дуже багатотисячно раз такі мітинги, вважаю, що заздалегідь треба розуміти, що це є, ну, якби думка, протест, якась нота протесту, показати, що ми звернули на це увагу, що ми не згодні з цим, що це є, ну, просто якби якесь недоречно. І треба якби розуміти вже те, що Кремль знаходиться і в Україні, і керує Україною, апаратом, управлінням, силовими структурами, керує на сьогоднішній день так, що якщо когось це непонятно, він демонструє це, що він може зробити через цей апарат. І що він буде далі робити. І що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що ми маємо розуміти, що такі акції, якщо хтось може хоче пропіаритися на них, там приїхати, щось сказати пару слів чи ще щось. Це все порожнє. Це взагалі це є тупе, порожнє, взагалі, порожня дія. На сьогоднішній день мають формуватися штаби. Штаби, які формуються вона в Українській народній армії. Штаби собою передбачають як командирів, як і штабників, начальників штабів, які мають розробляти генеральний штаб, да, тактичні дії в випадку такому-то і в випадку такому-то. Ми розуміємо добре ситуацію, тому ми маємо припинити на сьогоднішній день махати прапорами, кричати, ну, ворогу, що він ворог, вимагати від ворога, щоб він ушов. Це є все, ну, недоречно, це глупо. І якщо люди на сьогоднішній день не розуміють ситуації з приводу закордонних частин УПА першого національного конгресу, який пройшов, і головного кандидата від народу Івана Бубенчика, і формування легіонів, то їхня біда. На сьогоднішній день існує такий собі трикутник, як Конгрес. Перший Конгрес – це як є нова влада, яка приймає рішення з приводу закону України, з приводу силових структур і тому подібне, яка є започаткована вже. Це є нова рада, можна сказати, це є конгрес, український конгрес, який пройшов, який обрав Івана Бубенчика як народного кандидата і президента. Це є другий момент. І третій момент цього трикутника є легіони, формування альтернативних силових структур і Української народної армії проти цих севдепівських. Дивіться, якщо хоч щось в цьому трикутнику замикається і є якісь непорозуміння, там комусь
Подобається Ташбаєв, але не подобається Бубенчик. Комусь подобається Бубенчик, але не подобається Ташбаєв. Хто не згоден з Конгресом, а згоден з легіонами, легіони не згодні з Конгресом чи ще щось. Якщо є таке замикання, цей трикутник для багатьох стає просто бермудським трикутником, як кажуть. Тому для того, щоб цього не було, ви маєте знайти порозуміння від Конгресу кандидату до легіонів і зрозуміти цю структуру, цей трикутник, який на сьогоднішній день формує українську народну армію, яка має діяти в випадку окупації согласовано, конструктивно, зрозуміло, разом з народом України, захищає народ України, по-перше. Тому Андрій Білецький такий був, якого сьогодні хлопці молоді роздають газети, що от у нас є Андрій Білецький, він там кандидат, чи як у нас є національний корпус. Хлопці, ті, хто роздають ці газети, і взагалі українське суспільство і народ України, ви маєте зрозуміти, що ви маєте всі знати історію націоналізму, по-перше, з 2013 по 2018 рік. Хто є націоналіст? Хто є псевдонаціоналіст, хто є зрадник, хто є тут. Ви знаєте, що Білецький перешкоджав правому руху в той час, коли вбили Сашка Білого і прийшли помститися за нього і знищити Авакова, там, щоб його поставили відставку чи ще щось, ну вимагали там, але там розбивали скло Верховної Ради і було потужно достатньо сил для того, щоб туди зайти і виконати свої вимоги саме таким чином і добитися цього. Білецький, саме Андрій Білецький, перешкоджав правому руху і казав, що це буде завтра, що ми Авакова цього покидька знімемо. Він сказав, але це буде завтра, завтра, завтра. А на завтра він почав цілувати руки Авакову, брати у нього ордени і вбивцею Сашка Білого почав мати справу. Це є зрада, яка сталася, завдяки якій ми на сьогоднішній день бачимо, як плавно, як по маслу зайшов ворог і окупація. Так само ми знаємо, як коли Дмитро Анатолійович, може хто не знає, це Ярош, який реагував також на вбивство Лісника. Типа він його не знає, він не знає, хто це такий. Але це старий тризубовець, він знає, хто це такий. Це український диверсант, який зробив багато справ на ворожому тилу, який воював гідно і чесно. Це і вчитель великий, духовний наставник. Це є Лісник, якого знищили як диверсанта. І Ярош сказав, що він його не знає, тиснув руку. Він проводив таке співчуття альфовцю, тому якого вбив, знищив зразу Лісник при зустрічі, при штурмі. І потискав руки Ярош Порошенко. Щоб ви просто це розуміли. Я вже не кажу про те, що зливи цих голосів предвиборчних, цих співпраці з БПП там, і тому подібне, яку ви, націоналісти, які маєте 19 років, 20 років сьогодні віку, ви маєте знати правду. Ви маєте знати істину і правду. І ви маєте розуміти, від кого і в руках, чиїх руках ви з'являєтесь інструментом. Хоча ви можете робити це щиро, відверто, від щирого серця. Але вас використовують ті, хто і є співучасником сьогоднішньої окупації, яка сюди зайшла. Я хочу всім сказати,
що я, як виконуючий обов'язки командира 2-го Центрального легіону Української народної армії, ні в коєму разі не засуджую хлопців ні з Нацкорпуса, ні з С-14, ні з правого сектора, ні взагалі тих молодих, які не знають і не знали насправді історії з 2013 по 2018 рік про націоналізм і про те, хто є зрадник, хто є співучасник цієї окупації системної і хто є запроданець. Я не засуджую тих хлопців, але коли ви знаєте хлопців, коли ви вже дивитеся, можете співпоставити, перепровірити це, перекрутити. У нас є інтернет, є історія, є все, що пройшло. Це не так довго це треба піднімати, щоб узнати. Коли ви це узнаєте, коли ви це все зрозумієте, і ви побачите, що я кажу правду, і далі буде залишатися, будете в тих лавах і працювати, то ви є вже зрадники, осознано, які вже, розуміючи ситуацію, все-таки йдете. То я вас буду засуджувати, вас буде засуджувати сам Бог, бо це є противо антинародно і протиправно. Тому на сьогоднішній день, поки ви розумієте і любите Україну, не залишайте це почуття, але копайте і досліджуйте, де правда. Шукайте правду. Але і я на сьогоднішній день кажу її відверто, не боючись ніяких там ці, хоча в мене вже і там і покушалися, і там ці полу там якісь от тітушхани, там, які там і кліпали там на очах і жінки, і дитини моєї. І тут взагалі це мене, ну, не залякає, тому що правда це є сама велика насолода і це є самий великий шлях на землі. Це відстоювати правду. І бути, по-перше, від нашого роду, і мати рідну віру, мати Христа в серці, і не боятися нікого. Тому на сьогоднішній день я рухаюсь цим шляхом і пропоную всім долучатися саме до віри, правди і, по-перше, будівництво України саме без лицемірства, без якихось таких от таких недорозумілих там речей, типу щось я недорозумію, щось я не розумію, так важко поняти це все і брехні собі в серце, в душу і в близьким своїм. Я пропоную дивитися правді в очі. Білецький – це зрадник, Ярош – це зрадник, Тягнибок, який пропонував Майдану розійтись ще тоді, коли Янукович там пропонував розійтись Майдану, це також є зрадник, якого вже визнали ще й на Майдані. Ляшко, ви самі розумієте, що Рубінович, Ахметов, там, це все є зрадники, розумієте? Для мене нічим не відрізняється на сьогоднішній день Рубінович від Яроша. Розумієте? Чи Білецький від Авакова, чи Ярош від Порошенка. Це взагалі це одне і те ж саме. Це ті люди, які, використовуючи гасла України, націоналізму, вони просто внідрилися і ввели в оману український народ, українських націоналістів, правий рух, використали довіру до себе і просто кинули людей, як звичайний, знаєш, там, кинув на довір'я, називається. Але ж це привело к великої війні, це привело к великому лиху, к горю і до великих мук. Тому на сьогоднішній день Українська народна армія пропонує всім, хто розуміє ситуацію в державі, органам, співробітникам СБУ, МВС, ГПУ, які, розуміючи ситуацію, що далі вже нема куди рухатися, долучатися до конструктивного штабу Української народної армії, до єдиної думки народу, до єдиного кандидата, якого ми сьогодні маємо. І так само
формуватися, доєднуватися і пропонувати пропозиції як в штабі, так і в інформаційних центрах, фінансових напрямках і тому подібне. Тому що це вже є край, залишилося лише нам, ну, побачити сьогодні зелених чоловічків відверто, яких, може, вже чекає такий Голубан, там, Аброськін, там всі, хто з Донецька, там, ребята, там, які вже практично зайшли, вже все, сіли, вже все нормально, вже передають наших добровольців до Росії і на катування. Зараз вони будуть займатися штурмгрупами, які будуть відсліджувати і, може, навіть вбивати, знищувати, вивозити, тобто, ну, таке. Але оці от зібрання під Генпрокуратури, ну, це якби такі, знаєте, демонстрація така нашої, якби, ну, слабкості, чи якоїсь тупості, чи що. Я не знаю, що це було. До чого це? Ви хотіли показати себе там, ну, Семенихін чи хтось, хто там приїхав. Ви хотіли себе показати? Ну, ви себе показали, вас побачили, добре. Далі що? Що далі? Ви хотіли сказати українському народу, що це, дивіться, що робиться? А ви взагалі розумієте, що український народ це розуміє? Йому не треба про це казати. Ви розумієте про те, що саме тоді, коли треба казати було, треба було казати. А зараз вже висвітлювати такі події, вибачте, ми все розуміємо. Ми розуміємо, що ми в окупації. І що це безглузді дії, які ви робите. Тому на сьогоднішній день ще раз пропоную, як виконуючий обов'язки від імені Конгресу, командир 2-го центрального легіону, який формується на фундаменті Конгресу, який обрав єдиного кандидата, головнокомандуючого сьогодні України, як президента, да, як гетьмана, скажімо так, Івана Бубенчика, я ще раз призиваю вас формуватися, долучатися, не боятися, не скриватися десь в тіні, тому що ми є в себе в хаті, ми маємо повне право, як громада, самоорганізовувати. Але я розумію всіх людей, які сьогодні зневірилися, які сьогодні бачать вокруг одну зраду. Я розумію вас і зазиваю вас також до розсудливості. Хлопці, я хочу вам пригадати, може хто не знає, може хто пам'ятає, в 90-х роках були такі групіровки. Групіровки там Савлохова, Авдишева, там Кисіля. Такі, знаєте, були спортсмени, які там на базарах кришували, там робили там якісь справи, тренувалися, така мафія, знаєте, кожен. Совлохов там покупав там віркутам машини, фотографувався з Кобзоном, він був дуже авторитетний там на той час. Кисель там теж десь депутатиком хотів стати, той ще кудись. У них були хлопці такі спортсмени, яких дуже, якби, знаєте, так поважали, боялися. І ці всі групіровки практично мені нагадують на сьогоднішній день такі псевдонаціоналістичні рухи, знаєте, які, підмазуючись під систему, намагались її подолати. Так от, система, вона використала свій звичайний КГБшний трюк кремлівський і роз'єднала їхнє поняття, спровокувала інтриги між ними і почала їх знищувати їхніми ж руками. Тому давайте не повторюватися, розуміти ситуацію, триматися, по-перше, здорового глузду і розуміти, що якщо ми розуміємо, що такі люди на сьогоднішній день, і ви можете дослідити це, співпрацюють з цією системою, то система їх не залишить, повірте. Ну, вона їх використає, вижме, що гандонів, а всіх потім знищить. Дивіться, як Захарченка, бахся нема. Ви що думаєте, Яроша хтось залишить, чи Білецького? А ніхто їх не залишить живим.
Це люди, які запачкані також само, ну, піаром на крові. Так само це люди, які намагаються прикритися цією системою, десь щось з неї там, ну, якби там присісти там депутатиками чи ще щось. Але ж зрозумійте, що це ж та система кремлівська, оказується, бачите? І з системою то вони лобзалися та з кремлівською, розумієте? І саме завдяки таким псевдонаціоналістам на сьогоднішній день ми прийшли до такого становища. Але я хочу сказати і плюс. Плюс в тому, що якраз саме це становище і вирисовує нам таку ситуацію. Знаєте, коли ми побачили Яроша, пам'ятаєте, Ярош там, лідер революції, все, це символ. Я там стояв з автоматом біля нього, як ідіот там. І це і не розумів, але вірив щиро, що це ми рятуємо Україну, розумієте? Але після того сталося так, що ми в шоці всі, да? Знаєте, я пригадаю таку історію, коли один мальовничий художник, да, він шукав для того, щоб намалювати Христа, людину. І дуже похожу людину він знайшов, дуже красиву таку. Він малював, з нього намалював дуже потужну картину Христа. Після того, через багато років, він прийшов і почав, йому виникла думка рисувати Іуду, розумієте? І він шукав собі людину, щоб намалювати Іуду. І також знайшов. Після того, коли він малював Іуду цієї людини, ця людина сказала: художник, а ви не пам'ятаєте мене? Він каже: да ні, не пам'ятаю. А він каже: це ж я, пам'ятаєте, ви з мене Христа малював. От така історія. Тому дуже швидко гроші, ці серебряники можуть з таких людей зробити просто зрадники. Зрозумійте, що нам, по суті, правим, ну, в плані, я не кажу там правим, там, фа, антифа, всі провокатори. Я кажу правдолюбів іменно, які мають віру. Нам боятися нема чого, бо це наша держава, наша Україна, наша земля. І тут наші будуть діти рости. Я не хочу, щоб мої діти, шестеро дітей, сьомий зараз жінка вагітна, це були, виходить, як конвейери зробили, як рабів для Кацапстану підготував. Це що це таке? І кожен із вас має дітей. Кожен із вас має внуків. І ці внуки, і ці діти мають на сьогоднішній день після вас залишитися рабами. І для цього ми не будемо давати. Будемо гризти все з розумом, з силою. І ми маємо подолати цю червону потвору, яка намагається нам нав'язати свої порядки тут в Україні. І ми маємо зміцнитися разом, по-перше, в тверезості і в розумінні правди. І правда, вона не має компромісу з неправдою, розумієте? Бо для праведника неправедний, то є мерзота. Який для неправедного праведник є мерзота. А от як відрізнити праведного від неправедного, це ми маємо робити, по-перше, уміти робити, казати правду, не боятися казати правду. От хто мені може сказати і улічити мене в тому, що Білецький не є зрадник? Та людина, яка клялася правому руху помститися за Сашка і завтра вирішити і покидь з покидьком Аваковим, да? А потім брав і з Аваковим медальки получав і проспів працював. Ну це не зрада? Зрада. Хто може сказати, що це не зрада? Так само і з Яросом. Тому давайте називати речі своїми іменами. І ці всі акції оці під прокуратурою, то є трошечки якісь такі конвульсії, я не знаю, як це назвати. Це такий крик
передсмертний крик чи що це, я взагалі не знаю. Тому давайте не істеріть, давайте з розумінням поставимося до ситуації, не дамо вважати нас за якихось там групіровки в 90-х, чи нас тут чварити, чи ще щось робити з нами, сорити один з одним. Давайте долучатися до єдиного механізму, до рішення Конгресу, який пройшов, до визнання єдиного кандидату, який було прийнято і обрано на Конгресі президента і головнокомандуючого сьогодні над державою Івана Бубенчика, і долучатися до формування легіонів. Таким чином, набирає оборотів, ми зможемо дати гідну відсіч, повірте, і адекватно відреагувати, надававши по зубам недобиткам з Майдану, цих касках і цих вже просто пропахшихся Кремлем формах і цих от, ну ви розумієте, про що я кажу, цих істот. Просто вигнати звідси, з України, і вигнати, знаєте, як кажуть козаки, з натхненням і з любов'ю. Знаєте? Тому давайте будемо долучатися, формуватися, шукайте, досліджуйте інформацію, зустрічаємося, формуємося в Днепр, Харків, Дніпро, Харків, Захід, Схід. Давайте об'єднуватися і робити конструктивні речі. Давайте припинимо займатися дурнею і будемо працювати. Слава Україні, друзі!